Все сталося близько 1 години ночі 11 квітня. Епіцентр займання знаходився всередині м'ясного павільйону. Через вогонь обвалився дах споруди, а потім полум'я перекинулося на сусідні кафе та кіоски. Стихія пошкодила продукти харчування, а також розташовані всередині меблі та устаткування. Оцінити справжній розмах пожежі можна тільки підійшовши ближче. Всередині майже повністю вигоріло дерев'яне перекриття, а ядучі сморі та подекуди дим навіть вдень густо поширюються навкруги. Очевидців нічної масштабної пожежі не було. Втім, нашій знімальній групі вдалося телефоном поспілкуватись із дирекцією ринку. Там не вбачать в цій пожежі якогось криміналу. Кажуть, це звичайний, але досить неприємний збіг обставин. Видно було замкнення і потім йшло на кришу нашого м'ясного павільйону. Займання сработала пожежна сигналізація, і працівники охоронної фірми вместе з працівниками охорони ринку бачили, як це все було, і фотовідеофіксація передана в поліцію. Це не підпал, нічого, що видно, що в приватній власності приватного підприємства «Ахтамар» такого є. Почалось там займання і потім перекинулося. Отримавши сигнал про масштабну пожежу, до місця інциденту виїхали одразу декілька одиниць пожежно-рятувальної техніки та більше 10 рятувальників. Процес боротьби з вогнем був дещо ускладнений. На момент прибиття рятувальників до місця події вогнем була охоплена значна площа торгівельного павільйону. Через сильний вітер та значну кількість горючих матеріалів вогонь поширювався за лічені хвилини. Вогнем було охоплено дах павільйону, пошкоджено меблі, кафе, а також декілька кіосків. Локалізовано пожежу було о 2 годині 20 хвилин, ліквідовано о 3 годині 35 хвилин ночі. До ліквідації даної пожежі залучилось 13 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. На місце інциденту прибули і співробітники Нацполіції. За фактом пожежі правоохоронці відкрили кримінальне провадження. На щастя, обійшлось без загиблих та поранених. 11 квітня до поліції надійшло повідомлення про пожежу на центральному міському ринку. Виїздом на місце події за вказаним фактом було відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 270 Кримінального кодексу України, а саме це порушення встановлених законодавством правил пожежної безпеки. На теперішній час в рамках даного кримінального провадження з'ясуються усі обставини даної події. Через масштабну недільну пожежу без робочих місць залишилося більше 50 людей. Що стосується суми збитків, то вона наразі встановлюється. Але орієнтовно це декілька мільйонів гривень. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Олексій Васильченко, Олег Нікітін, Перший міський.